дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вам цікава тема генераторів, електроінструменту, запрошую в відкриту групу Viber. Посилання ви зможете знайти знизу. Як на мене, перед вами сенсаційна така пропозиція по дизельному генератору на 5,5 кВт. Він дуже цікаву назву має – Гукбір. Чому така цікава назва? Тому що він виробляється і постачається з Туреччини. Ось постачається ось в такому вигляді, якісно запакований, можна на карі переміщувати, можна поштою відправляти. Як на мене, дуже зручно. Зараз ми будемо його розпаковувати і дивитися, що він собою уявляє. Ось ми його відкрили і тепер я розповім про нього. Як на мене, він має величезну кількість переваг. Переваг набагато більше, ніж недоліків. Ну, це моя особиста думка. Які переваги? Тут він видає максимальну потужність, реально 5,5 кВт. Номінально, довготривало, він може працювати на 5 кВт. Ну, це по потужності, зрозуміло. По виробнику. Це турецький відомий виробник, у якого величезний асортимент генераторів від малесеньких до величезних. У них є величезний досвід, у них є сервіс, у них є... Це не якась там торгова марка кимось створена, це реальна торгова марка виробника. Це також плюс. Що ще в генераторі? Саме головне, щоб він не назойливий був, це шум. А шум тут дуже тихий. Його можна співставити з інверторним генератором. Чому він тихий? Тому що якщо ви відкриєте, ви бачите, що він сам в кожусі, і цей кожух має от таке шумопоглинаюче покриття. І тому він видає, якщо ви побачите там характеристики, біля 68 дБ. Це те саме, що видають і інверторні генератори. Дуже шумний. Слідуюче, у нього які ще плюси? У нього є захисти, дуже багато захистів. Якщо побачите, захист на силову розетку, пакетник захисний, захист на 12 вольт, ви можете паралельно заряджати акумулятори. Що в нього є? У нього є тахометр, який відслідковує час для заміни мастила. Понятно, як завжди, 20 годин він попрацювали, це до першої обкатку зробили, і потім ви міняєте мастила кожні 50 годин, традиційно, як і у всіх. Дві силові розетки він має на 230, одна на 16 А, друга на 32 А. Звісно, 12 вольт, як я і казав. Є вольтметр, який показує напругу. Є стартер, за допомогою якого ви заводите. Вам не треба, тут немає взагалі ручного стартера, бо він досить важко його запустити ручним стартером. Які ще переваги? А переваг ще не закінчується на цьому. У нього розхід складає всього-навсього 1,2 літра за годину роботи. Це для такої потужності це мізерний розхід. І тому він дуже економний. В зв'язку з цим, що це дизель, в зв'язку з тим, що оберти тут приблизно десь 1500 обертів на хвилину, він не так нагрівається, як бензинові двигуни. І, звісно, двигун тут циліндрований, і ресурс самого дизеля тут більше, ніж в звичайному бензиновому двигуні. Крім того, як ви можете побачити, якщо ви з цієї сторони подивитесь, для того, щоб охолоджувалась і альтернатор, і двигун, тут є кулер, який постійно працює для охолодження. Автономно працює, він, звісно, працює від генератора. Що ще можу сказати? Альтернатор тут має величезні розміри. Як кажуть, розмір також має значення. Альтернатор тут має довжину 35 см і діаметр 20 см. Поміряйте на інших виробниках, які декларують таке навантаження, і ви здивуєтесь, що тут альтернатор значно більший. Що ще він має? Він має, якщо ви придивитесь, крім того, ось заливна горловина масла, а тут є фільтр грубої очистки масла. І це також добре. Не всі двигуни мають фільтра грубої очистки. Крім того, він має
паливний фільтр очистки палива. Також це плюс, не всі виробники це також мають. Що, звісно, для того, щоб переміщувати, є ось такі коліщата. Для того ви під'єднали і ви можете на ніч його закатувати собі в приміщення, на день його викатувати. Дуже, як на мене, зручно. В комплекті йдуть різні там ключі, вилки, силова і звичайна вилка. Ну, весь необхідний комплект для під'єднання. Якщо ви подивитесь зверху, тут у нас бак. Традиційно має сіточку, і це дуже добре. Він стримує воду, якщо вона буде в паливі. Запам'ятайте, вода для дизеля – це дуже погано. Звісно, є показник палива, який покаже бак тут невеликий на 15 літрів. Але цей двигун може працювати 12 годин безперервно, без долиття палива. І звісно, воно тут все загерметизовано. І тут не так небезпечно доливати паливо в процесі роботи, як це категорично заборонено робити в бензинових двигунах. Звісно, тут, як на мене, можна і долити паливо в процесі роботи. Зблизька роздивимося табличку, яка на самому дизелі. Як ви бачите, тут все про нього написано. Яка частота, який вольтаж, яка нагрузка до нього, яка вага і де він вироблено. І написано «Вироблено в Турції». Як на мене, це також важливо. Напис, якщо зблизька, це дуже тихий називається. Дуже тихий, і вони звернули на це увагу. Якщо ми відкриємо і подивимося всередині, ми бачимо доволі величезний акумулятор, який подає струм на стартер. Ми бачимо, це примусовий, якщо треба зупинити, можна і примусово зупинити. Це, я так розумію, щоб його зупинити, натиснути на цю кнопочку треба. Тут можна регулювати оцим частоту генератора. Крім того, я придивився на цю табличку, подивіться, тут написано не тільки тахометр, тут є і вольтаж, він показує і ампери, я так розумію, він показує і навантаження, і таймер, тахометр, щоб ви визначали період сервісного обслуговування. Як на мене, дуже гарно, що є така інформація. З правої сторони ми бачимо, якщо відкрутити 4 болти, тут є фільтр, звичайний простий фільтр типу промокашки. Звісно, він не призначений для використання на будівельних майданчиках. Тут можна відкрутити оцей глючок, зняти, можна розвоздушувати, там є рычаг для розвоздушування системи, якщо у вас система завоздушена, для того, щоб завести. Альтернатор цього генератора має мідну обмотку, 100% мідну обмотку, її перевіряли фізично. Крім того, не як на мене, а я бачив, як він в роботі, він має стабілізацію АВР. Але АВР якісний. При навантаженні різними навантаженням, при різкому зміні навантаження, він досить легко це переносить, немає перепадів напруги. Як на мене, також плюс. І звісно, без мінусів також нікуди. Як ви розумієте, самий великий мінус і єдиний, як на мене, мінус – це вага. Він важить 170 кг. Тому, як на мене, цей генератор достойний вашої уваги. Саме головне, він тихий. Запрошую до мене, надам консультації, продам, доставлять в будь-яку точку України. Пам'ятайте, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!